Наші, сподіваюся, ваші фаворитки – українські синхроністки. Чи як офіційно слід називати представниць цього неймовірного виду спорту – майстриня артистичного плавання. Є фаворитками усіх змагань, в яких беруть участь. Не стали виключенням і березневі, які були і відповідальними, і навіть революційними. Новий виклик для артистичного плавання взагалі та збірної України зокрема. Вперше відбулись змагання за зміненими правилами. Виступи з певним коефіцієнтом оцінювали 10 суддів, а складність та артистичність уже однаково впливали на загальний результат. На першому етапі дебютного Кубка світу українська команда впоралась і здобула 2 золоті та стільки ж срібних нагород. Програму досвідченої Марти Фєдіної, переможниці турніру у Канаді, судді оцінили найвище серед усіх учасниць. Ця перемога – це новий сезон, це абсолютно нові правила, нове оцінювання. І взагалі було неочікувано. Я такого не очікувала такого гарного результату, тому що головна місія була просто чисто зробити мою програму та подивитися, як вона взагалі виглядає, що треба змінити, можливо, що може щось додати. Але вийшло навіть краще, ніж ми очікували. Сестри Марина та Владислава Алексієві стали віце-чемпіонками серед технічних дуетів та у довільній програмі. Спортсменки визнали, що змагатись за новими правилами складніше, а підсумки виступів стали непередбачуваними. Ми зрозуміли, що зараз ніхто не робить таких якихось дуже гарних дизайнерських варіантів програм, як ми. Так, а в цьому зараз... місця так ми розраховували на кращий результат, але нові коли правила, приїхали, ми побачили, що усі країни зараз роблять просто винт, за який ставлять більше за все балів. І дуже багато обертів зараз додали, а це рахується за складність. Якщо ти там дуже артистичний і робиш щось синхронно, то ти гарно поставлять за це не ставлять бал, ніж у тих дівчаток, у яких вища складність. Найвищий клас наша збірна показала в акробатичній програмі. Марина та Владислава Алексієві, Вероніка Гришко, Софія Мацієвська, Дар'я Мошинська, Ангеліна Овчиннікова, Анастасія Шмоніна та Валерія Тищенко стали переможницями, випередивши японських конкуренток, японок, більш ніж на 20 балів. Відтак, на першому в історії етапа Кубка світу Україна посіла 3-те загальнокомандне місце. Попереду час для вдосконалення виступів і результатів. Це наша основна ціль – змінити нашу програму, доробити, відкоригувати і показати ще краще. Бо ми маємо захищати честь України на спортивному фронті. Це дуже велика честь для нас. І все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Шанси на успіх ще будуть і цієї весни, і наступного літа. На етапах Кубка світу та Європейських іграх у Кракові. Саме там українки змагатимуться за ліцензії на Олімпійські ігри 2024 року.